Ті, що не зрадили присязь, в Україні вшановують загиблих правоохоронців. Спочатку Крим, Донбас і полонені. Берлін і Лондон не бачать підстав для долучення Москви до Великої Сімки. Євроштрафи за євробляхи. Відсьогодні набуло чинності покарання за нерозмитнені авто. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один український військовий поранений на сході країни минулої доби. Незважаючи на оголошене перемир'я, російські окупанти здійснили 7 обстрілів. Били з гранатометів і стрілецької зброї. Вогнева тиша зберігалася лише на півночі зони операції об'єднаних сил. Два ворожих обстріли зафіксовані вже сьогодні. Найманці вели вогонь у районі Новотроїцького та Водяного на Приазов'ї. На позиціях українських захисників у Донецькій області перебуває наш кореспондент Ігор Левинок. Докладніше про тамтешню ситуацію в його матеріалі. Утепляємося, готуємося до зими. Передова в районі Авдіївки. У період відносного затища наші бійці активно облаштовують та укріплюють позиції. Да, 80-ку, да. От, звісно, ще б на катіки 120-й вже наверняка. Адже не зі слів, українські солдати знають, яким калібром ворог може вдарити. До початку хлібного перемир'я сюди прилітали снаряди з гаубиць. Так, це гладкоствольна арта. Або САУ, або що таке крупне. Бійці розповідають, від світання і до смеркання тут здебільшого панує тиша. Війна починається вночі, коли камери міжнародних спостерігачів не можуть зафіксувати порушення режиму тиші. Російські найманці дрібними групами підкрадаються до українських позицій. Роблять простріли, от, ну, ми, звісно, відповідаємо. От, як ми даємо відповідь, вони зразу уходять назад на свої позиції. Харків'янка Наталія цього року підписала контракт зі Збройними силами. Вперше в житті й одразу на 3 роки – максимальний термін. До армії жінка професійно займалася спортом – боротьбою. У військо пішла слідом за дочкою, яка зараз вчиться на офіцера. Наталія жартує, мовляв, разом із дочкою заснувала жіночу військову династію. Ну, це моє особисте бажання. Я осознанно йшла до цього. Хочеться зберегти цілісність своєї. Страни, території, от як-то. Чимало бійців у підрозділі служать від початку бойових дій на Донбасі. Руслан – кадровий військовий. Росіянин по батьку. Закінчив Рязанське повітряно-десантне училище. Чудово знає саме, проти кого зараз йому доводиться воювати. Каже, дядька та брата в Росії посадили, бо ті відмовилися захищати руський мир на Донбасі. Йому 8, брату 4 роки дали. Вони 2 офіцери. В Росії, в Архангельську. Но они отказались выполнять приказ. Есть и на той стороне люди. Руслан не сомневается, Украина в этой войне обов'язково переможе, адже справедливість на ее боці. С Донецкой области Игорь Левинок, Богдан Савруцкий, Антон Чиженко. Новини, телеканал Интер. В Україні сьогодні день вшанювання пам'яті правоохоронців, які загинули на бойовому посту. Від початку війни на сході країни поняття «бойовий пост» зазнало суттєвих змін. Лише цього року на пам'ятній дошці меморіалу загиблим працівникам органів внутрішніх справ додали 13 прізвищ. Сьогодні з ініціативи сина полеглого у зоні АТО бійця батальйону спецпризначення «Донбас», нині курсанта поліцейської академії Олександра Єфіменка, на згадку про героїв запалили свічки. Адже за роки незалежності нашої держави під час виконання службових обов'язків загинув 1671 правоохоронець. З початку проведення антитерористичної операції на сході України 455. Вічна пам'ять та слава правоохоронцям, які в критичний момент життя не злякалися, не схибили, не зрадили присяги. 5 засуджених українців перебувають у московському СІЗО Лефортове. Цю інформацію підтвердили у слідчому ізоляторі і повідомляє Крим Реалії з посиланням на представника російської громадської спостережної комісії Євгена Єнікеєва. Йдеться про Володимира Балуха, Миколу Карп'юка, Станіслава Клиха, Олександра Кольченка та Романа Сущенка. Нагадаю, 2 дні тому у ЗМІ поширили інформацію, що українських в'язнів перевели до Москви з інших установ і, можливо, готують їх до обміну найближчими днями.
На заяву очільника Білого Дому щодо можливого повернення Росії до Великої Сімки відреагувало посольство України у США. Відповідний текст амбасади оприлюднило у Фейсбуці. Дипломати стурбовані появою таких припущень, адже із G7 Москву виключили через анексію Криму і агресію на сході України. Нині Кремль і далі діє усупереч міжнародному праву, тож членів Сімки закликали не відступатися від принципової позиції. Росію виключили із складу G8 після окупації українських Криму та Донбасу, а відтоді нічого не змінилося. Про це написав президент України Володимир Зеленський у своєму Фейсбуці. За його словами, РФ знову зможе зайняти своє місце у порядку денному військової дипломатії лише тоді, коли поверне окупований Крим, припинить бойові дії на Донбасі та звільнить понад 100 полонених в'язнів і українських моряків. Також Зеленський подякував країнам, що послідовно підтримують Україну у відстоюванні територіальної цілісності та суверенітету. Берлін і Лондон не бачать підстав для повернення Росії до Великої Сімки. Так канцлерка Німеччини Ангела Меркель і британський прем'єр Борис Джонсон відповіли на пропозицію Дональда Трампа долучити Москву до G7 уже наступного року. Джонсон заявив, використання хімічної зброї на британській землі показало, що повернення Росії поки що не на часі. Меркель своєю чергою нагадала, що причиною виключення Росії 2014-го стала ситуація в Україні і вказала на необхідність виконання мінських домовленостей. Замало зроблено для імплементації мінських угод. Якби прогресу цьому було досягнуто, ситуація склалася б інакше. Але з огляду на нинішній стан справ, немає підстав казати, що причини наявні 2014 року більше не актуальні. Зважаючи на події у Солсбері, на використання хімічної зброї на британській землі, на війну в Україні, на російські провокації в інших регіонах, мушу зазначити, я абсолютно згоден із канцлеркою Меркель у тому, що Росії зарано повертатися до G7. Це ще один приклад того, коли позиція Німеччини та Великої Британії збігаються. За нерозмитнену євроблях тепер доведеться сплатити чималі гроші. Сьогодні завершився пільговий період, коли власники закордонних автівок могли їх офіційно оформити. Розмір штрафу від 17 до 170 тисяч гривень, залежно від терміну перебування нерозмитненого авто на території України. Нагадаю, закон про пільгове розмитнення ухвалили торік. За даними ДФС, уже переоформлені майже 220 тисяч транспортних засобів. Вибухи, масові травми, задимлені приміщення та ДТП – усе це інсценували напередодні на Київщині. Так тренувалися загони швидкого реагування Товариства Червоного Хреста. Як усе відбувалося, бачили мої колеги. Це вибух на дитячому майданчику. Тут постраждало 10 осіб. І хоча на вигляд усе дуже реальне, насправді це лише навчання загонів швидкого реагування Товариства Червоного Хреста. Симуляція дає уявлення, що людина опиняється в надзвичайній ситуації, в критичній ситуації. І коли ти бачиш поранення на людині, у тебе починається, звісно ж, тремор, і це нормально. Але імітуючи поранення, ми даємо людям звикнути до цього і навчити надавати допомогу в критичних ситуаціях. Допомогу загони швидкого реагування надавали не манекенам, а акторам. Чиє завдання – випробовувати команди на зосередженість та зібраність. Собственно, у мене відкрита брюшна полость. Ребята, які мене спасають, не повинні давати води. Я повинна їм всячески мішати. Собственно, як всі ми, панікувати, требувати води, требувати уйти. Окрім вибуху, відтворили також ДТП та можливу ситуацію під час пожежі. Окрім 23 загонів із усієї України, до навчань долучилися і їхні колеги із Білорусі. У нас обща границя, можуть бути якісь случаї на приграничній території.
когда соседи из другой страны могут прийти на помощь быстрее, чем там из центра, допустим, да? Там Гомельская, к примеру, и Черниговская область. У белорусов есть свои сильные стороны, у нас свои сильные стороны. Когда мы вместе занимаемся, мы учимся друг у друга. Такі тренування, кажуть у товаристві Червоного Хреста, вчать концентруватися та загартовують. І це саме те, що потрібно для загонів швидкого реагування, які під час свого патрулювання щоразу можуть потрапити у нову для себе ситуацію. Іван Іліна, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. Спробу переправити парашути з Росії викрили прикордонники на Сумщині. Неподалік лінії кордону біля села Зноб Трубчевське вони виявили 10 пакунків із рятувальними парашутами. Такі ж помітили на російській території. Наразі встановлюють осіб, причетних до правопорушення. У Славутичі напередодні обирали запобіжний захід для трьох підозрюваних у вбивстві 34-річного військовика Юрія Булата. Про історію, що збурила все місто, Ірина Розова. Трагедія сталася рівно місяць тому. Біля одного з місцевих кафе розпочалася бійка, що скінчилася кривавою різаниною. Троє хлопців з кулаками напали на колишнього військового 34-річного Юрія Булата. Урешті один із нападників дістав ніж і перерізав Юрію горло. Просто підбіжав чоловік і почав драку. От без якихось предварительних там, діалогів, криків предупредительних, нічого такого не було. Закрив рану пальцем, пытался делать ему искусственное дыхание, придержать кровь, но это все было бесполезно. Нападники – місцеві жителі Дмитро Рибак, Арман Хачатрян і Євген Стаханов. Усе зафіксували камери відеоспостереження. Чоловіків затримали того ж дня. Суд одразу взяв нападників під арешт, а Стаханову дали можливість вийти під заставу. На наше переконання, якщо особа підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину, за який передбачено максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі, в даному випадку наше переконання, суддя зобов'язана була обрати запобіжний захід без можливості внесення застави. Саме 22-річний Євген Стаханов, згідно з висновком експерта і показанням свідки, завдав смертельне поранення. Проте адвокат хлопця каже, вбивати не хотів, просто розгубився. Він застосував, на мою думку, застосував цей ніж для самозахисту. І перед заподіянням удару він його продемонстрував для того, щоб припинити цю бійку. Адвокат другого підозрюваного 24-річного Дмитра Рибака із арештом свого підзахисного теж не погоджується. Хоча на відеозаписах чітко видно, саме він почав бійку. Рибаку повідомлено про підозру, ваша честь, пункт 7 частини 2 статті 115, довічно позбавлення волі за те, що він просто стояв. Арман Хачатрян свій арешт спробує оскаржити 12 вересня. За словами місцевих жителів, він і його брат Артем не вперше фігурують у лиходійствах. Суд скасував можливість вийти під заставу Євгенові Стаханову. Дмитру Рибаку в апеляційній скарзі відмовили. За ґратами вони сидітимуть щонайменше до 18 вересня. Якщо їх провину доведуть, максимальний термін, який загрожує хлопцям – довічне ув'язнення. Ірина Розова, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Два рахунки за вивезення сміття почали отримувати жителі Черкас. В одному – за звичайний непотріб, а у другому – за негабаритний. Сміттєвий стартап черкаських спритників дослідили мої колеги. Звичайне сміття і окремо є пункт з вивезення негабаритних відходів. І незрозуміло, що це за відходи, послуга не надавалася і вже нарахований борг. Олександра показує платіжки від нового управителя будинками. Другий місяць її родина отримує по два рахунки за вивезення непотребу, твердих побутових відходів і так званого негабариту. Дивує і обурює. Окремо ми замовляли машину, як робили ремонт, нам окремо вивозили будівельні матеріали, і ми самі за нього платили. Черкащанин і журналіст Віктор Борисов живе у приватному секторі. У дворі зібралася купа будівельних відходів – цегли, шиферу, дощок. Йти з шифериною 900 метрів, кидати, і в такий спосіб тоді вже рахунки, які мені виставляються, вони мають під собою якийсь підґрунтя, якийсь сенс. Майданчиків, куди жителі можуть звозити негабарит, по місту облаштували 140. У приватному секторі таке сміття мають залишати поряд з контейнерами, пояснюють працівники сміттєприбиральної компанії. За останні два місяці вивезли більше 10 кубометрів великогабаритних відходів. Устроїмо мусор, наприклад. Ті листя, бумага, телевізор, наприклад. У нас, вважай, по розписанні буває через день, в общем.
Цьогоріч компанія, яка розсилає окремі платіжки за вивезення сміття, виграла конкурс на утримання понад 800 багатоповерхівок Черкас. Вони ж і вивозять великогабаритне сміття. В компанії посилаються на рішення виконавчого комітету міської ради. У нас є угода підписана з виконавчим комітетом Черкаської міської ради. І кожен мешканець, незалежно від того, він підписав чи не підписав, відповідно до закону, має зобов'язання сплачувати за послугу. Тому що вона встановлена рішенням виконавчого комітету. Міська влада, у свою чергу, посилається на зміни у законодавстві. Люди раніше теж цю суму теж платили, але в складі квартплати СУБів ще багато років тому. Потім, коли був прийнятий закон про відходи, його із квартплати СУБів забрали цю плату. Був період, який люди практично нікому не платили, і цей період якраз і було місто загажено. Тобто, якщо ми хочемо чистоту, ми повинні розуміти, що за чистоту потрібно платити. Черкащани ж вимагають прозорої і якісної комунальної послуги. Проте платити за обома рахунками згодні далеко не всі. Андрій Кравець, Іванна Попова, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Нашої з вами допомоги потребує багатодітна родина переселенців із Луганщини. В одного з п'ятьох дітей, 13-річного Ігоря, гострий лімфобластний лейкоз. Онкологія прогресує, на хіміотерапію організму реагує тяжко, тож єдиним порятунком може стати пересадження кісткового мозку. Для мами хлопця, яка виховує дітей, сама вартість операції захмарна – понад 100 тисяч євро. Про хворобу сина Анна дізналася випадково. У червні цього року Ігорові раптово стало зле. У нас перед цим просто кашель почався. Ми ж думали, це простило. А потім у нього почався просто отек лиця. Спочатку медики запідозрили в дитини алергію. Та коли після лікування набряк зник, а стан не покращився, Ігоря направили до обласної лікарні. Зробили нам КТ, комп'ютерну томографію. У нього виходить опухоль на всю грудну клітку. Серце закривається. У нас положили гематологію. Ігор має діагноз гострий телімфобластний лейкоз з зраженням лімфатичних вузлів середостіння органів червоної порожнини. Дуже складний перебіг, висока група ризику. І дитина на даний момент вже в ремісії, але за даними кісткового мозку, але пухлинний процес середостіння зменшився лише на 50%. Перший етап лікування хіміотерапією довелося призупинити. Організм Ігоря виявився для цього заслабким. А тільки по його завершенні можна перейти до наступного блоку – високодозованої хімії, яку планують робити у столичному Охматдиті. Подальша доля, як буде розвиватися саме пухлинний процес, або буде він заходити в повний регрес, будемо досягати повної ремісії – на даний момент важко сказати, але наступним етапом після високодозованої хімії при клітинних лейкеміях – це пересадка стовбурового клітинкісткового мозку. Грошей на трансплантацію у мами хлопчика немає. Однак родина вірить в одужання дитини і будує плани на майбутнє. А що ти сама більше хочеш? Виздоровіти. А після виздоровіти о чому мечтаєш? Мечтаю нормально вивчитися і займатися спортом, і пойти на цьому. Удома на Ігоря чекають три сестрички та молодший братик. Сім'я сподівається, що завдяки небайдужим їм вдасться вилікувати рідну людину та назавжди забути, що таке онкологія. Анастасія Старовойт, Вадим Ревун, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Ігорю може кожен. Для його порятунку важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Росія розширює свій ядерний арсенал, щоб протидіяти Сполученим Штатам, заявив новий міністр оборони США Марк Еспер в інтерв'ю телеканалі Fox News. Так очільник Пентагону прокоментував нещодавні випробування на військовому полігоні під Архангельськом. Там під час тестувань вибухнула ракета. Також Еспер припустив, РФ має ядерні боєголовки, які готова спрямувати у бік Європи. Однак Москву головною загрозою він не вважає. Небезпечнішим для США суперником Еспер назвав Китай. Китай є пріоритетом для нашого міністерства. Ми вважаємо його головним конкурентом. У перспективі Пекін ставить перед нами серйозніші виклики, ніж Росія. Він має економічну могутність, політичну вагу та великі амбіції. Китайці десятиліттями вивчали нас і наше озброєння.
Водночас Піднебесна на ділі продемонструвала свою військову міць. Китайська армія провела масштабні навчання в Тибеті, неподалік кордону з Індією. Там показали озброєння нового покоління. Тестували сучасні танки, бойові машини, артилерійські установки і системи залпового вогню. З повітря бронетехніку підтримували дрони-камікадзе. Вони роєм атакували різні об'єкти. Мішенями слугували застарілі танки 50-х років. Тисячі демонстрантів пройшли вулицями Праги. Так чехи згадували вторгнення Радянського Союзу у тодішню Чехословаччину. Активісти принесли труну з іменами жертв антитоталітарних протестів до будівлі колишньої штаб-квартири комуністичної партії. Радянська інтервенція у серпні 1968 року поклала край реформам Празької весни. Полишати країну окупанти почали тільки 1989 року. Ми маємо боятися, бо свавілля комуністичної влади було жахливим. Нині люди почали сприймати комуністів як дядечок із добрими намірами, які не були успішними, бо щось пішло не так. І це, мовляв, було давно, але це було зовсім не так давно. І якщо комуністи мають нагоду, вони робитимуть це знову і знову. Дональд Трамп обіцяє покласти край праву на громадянство за народженням, адже це, на його думку, провокує мігрантів нелегально проникати у Сполучені Штати, сподіваючись, що хоч їхні діти отримають мріяний американський паспорт. За словами Трампа, його команда вже працює над запровадженням цього обмеження. 14-та поправка до Конституції країни автоматично робить усіх малюків, народжених на території США, американськими підданими. Вона і породила так званий пологовий туризм, коли вагітні жінки спеціально їдуть народжувати до Сполучених Штатів, щоб їхні діти отримали тамтешні документи. Ми дуже прискіпливо розглядаємо питання громадянства за народженням, коли діти з'являються на світ на нашій землі. Тобто люди просто перетинають кордон, народжують маля і привіт. Дитина вже має американське громадянство. Це абсурдний закон, тому ми ретельно його переглянемо. Папа Римський знову викликав захоплення вірян. Він дозволив дівчинці з особливими потребами безперешкодно пересуватися сценою під час великої аудієнції у Ватикані. Дитина вислузнула від своєї матері і пробралася на мармурову сцену. Там почала стрибати, повзати і час від часу голосно аплодувати. Франциск подав сигнал охороні, щоб дівчинку не чіпали. Згодом вона повернулася до своєї матері, яка намагалася утримати дочку на місці. Але та знову вислузнула та повернулася на сцену, зірвавши оплески присутніх. Поверіна, братія. Ми всі бачили цю красиву дівчинку, вона прекрасна. Це бідна дитина, жертва хвороби і не знає, що робить. Але я хочу запитати, і кожен має щиросердно відповісти на запитання. Чи молився я за неї, коли побачив? Чи я благав Господа, щоб він зцілив і захистив її? Чи молився я за її батьків і родину? Коли ми бачимо людину, яка страждає, ми повинні молитися. Ця ситуація має допомогти нам завжди ставити собі це запитання. На Еверест без одноразового пластику. Таке обмеження Непал запроваджує для охочих підкорити найвищу вершину планети задля збереження її чистою. Правило набуде чинності з 2020 року і діятиме для пластикових виробів товщиною менше 30 мікронів. Такі предмети заборонять до використання і у продажу муніципалітету поруч із горою. Нагадаю, під час генерального прибирання схилів Евересту цієї весни зібрали 11 тонн сміття. Бразильські канатохідці-аматори показали карколомні трюки над недобудовами Сан-Паулу. Слекклайн, таку назву має це екстремальне захоплення, що набирає популярності в Україні. І його прихильники кажуть, у такий спосіб долають рутину буденності, а ще підтримують тіло та дух у тонусі і балансі. І справді, щоб безстрашно видиратися на такі висоти, треба бути не лише вправним фізично, але й мати міцні нерви. У Сполучених Штатах обіцяють зняти четверту частину культової матриці. До своїх ролей повернуться зірки оригінальної трилогії. Кіану Рів знову примірює шкіряний плащ Нео, а Керін Енн Мосс стане Трініті. Чи буде у фільмі Лоуренс Фішберн, Моріус, іще невідомо. Режисерами стрічки стануть колишні брати, а тепер сестри Вачовські. Знімання обіцяють розпочати 2020 року.
На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. Побачимось завтра на Інтері.